Щоб дістатися роботи Валентині Степаненко, треба їхати близько години із пересадками на інший кінець міста. Працює вона в Полтававодоканалі. На роботу треба ходити, ми ж робимо. Ми підтримуємо життєдіяльність людей. Ми посміяно працюємо. І ніч, і день. У нас і пропуски, і посвідчення, все в нас. Зуба в автобусах, да. Перевіряють. Поліція раз перевіряла. Все було хорошо. Від сьогодні жінка за проїзд не платитиме, бо працює в комунальній структурі. Це стосується і лікарів, соцпрацівників, представників Червоного Хреста і комунальників. Їх возитиме безкоштовно міський громадський транспорт. Курсуватиме за 28 маршрутами. Таке рішення ухвалили на міськвиконкомі. Ми зараз очікуємо пік захворювань на коронавірусну інфекцію. Тому разом з департаментом охорони здоров'я, відповідно з транспортним відділом, визначили, що прийшов час запроваджувати цю програму. Кільце велике транспортне ми закриваємо безпосередньо комунальним транспортом, віддалені райони, там, де нас недостатньо нашого комунального транспорту автобусів, там ми додаємо приватних перевізників. Безоплатний проїзд для цих категорій полтавців діє в усьому комунальному транспорті. В день ми випускаємо близько 45-46 тролейбусів та 15 автобусів щоденно. Видаватися кожному пасажиру талончик, він буде іншого номіналу, це безоплатний талончик. І поки в кінці зміни ми прорахуємо кількість перевезених безкоштовних пасажирів і безоплатних пасажирів та кількість платних. Возитиме безоплатно половина приватних перевізників. Наше підприємство обслуговує в основному ті маршрути і такі віддалені, я б сказав, бо це там психлікарня, МБЗ, хлібоприймальний пункт, масоцербаза, Червоний шлях, Щербані. Перевізникам відшкодують гроші за безоплатний проїзд з міського бюджету. На це спрямували 5 мільйонів гривень. Ці гроші виплачуватимуть їм протягом 2 місяців. Вони не покриють витрати нашої компанії, але ми зможемо хоча б на плаву держатися і зберегти той колектив робочий, який в нас є, дождатися, скажімо так, закінчення карантину. За словами заступника міського голови Олексія Чепурка, безкоштовно перевозити пільговиків будуть до кінця карантину, а це щонайменше до 24 квітня. Якщо уряд його продовжить, безоплатні перевезення діятимуть далі. А якщо карантин закінчиться, але в Полтаві фіксуватимуть нові випадки коронавірусу, програму пільгових перевезень залишать. Каріна Попова та Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.